Дуже все корисно, поживно. Я знаю, що ви вже знаєте. Хто не знає, обов'язково собі таку баночку замовте. Хочу сказати, тут перемелені горіхи, ще тут є таке, ну дуже склад, все корисне і смачне, лікувальнище. Хочу сказати, що мед своєї власної пасіки. Подивіться, які банки, на совість, як то кажуть, зроблено, прямо повністю під кришечку. А ось це такі цукерочки, корисні і дієтичні. Інжир у шоколаді. Хочу сказати, що там багато різних фруктів, різних видів. І персик ми брали, і банан, і інжир. Багато чого є у саме ось такому форматі у шоколаді. Що це ж тут? Хочу сказати, що у магазинчику ви можете придбати цю всю смачну, корисну, поживну продукцію. Можете при ній і це і для здоров'я, як кажу, і чай, і медок, і сухофрукти. Все ви можете придбати за знижкою мінус 5% на всю продукцію за промокодом Оксана Школа. Кажете промокод Оксана Школа, якщо ви не замовляли, вам буде 5% знижка. Хочу сказати, що також є на подаруночок, такі подарунки. Набори від 310 гривень. Ви також можете замовити для бабусі, для матусі на подарунок. Знаєте, що я як пасічник хочу вам сказати, що мед дуже і дуже смачний. Це теж люди займаються своєю власною пасіки. Ви мене питаєте все за мед. Ну, в мене немає вже меду. Я продала, а ось мої підписники, які займаються, вони мають і займаються такими горішками. І подивіться, що мені прийшло від них. Такі смачні горішки. І хочу сказати, що дійсно мід класний, суперовий. Замовляйте і напишете мені відгук. Тут у нас має бути така, тут трохи порівняли стіни. Скажи, чи має бути унітаз. Тут має бути і душова кабінка. Таке маленьке віконечко. А, пральна машина тут має бути. Тут має бути пральна машина. Тут має бути. Так, лишили машину у дворі, йдемо з чоловіком пообідаємо. Припаркуватися немає. Нема де у місті припаркувати, то ми лишили у дворі в себе. Йдемо зараз поїмо, в двері йдемо, так, подивитися. Ламінат. І в банк треба мені гроші зняти на ці всі покупки. Сьогодні взагалі-то дуже-дуже цікавий день. Завтра ще цікавіше. Поки що не можу вам нічого розказати, але це те, що всі чекають. Ну, усі-усі чекають, всім дуже цікаво, так що чекайте. Завтра знову на Чернівці їдемо і завтра це все вже буду висвітлювати. Йду коло Чернівців, подивіться, які гарні кущики, як вже розпустилося. У нас в селі ще таке, ні? Таке красотіще. Всім доброго обіду. Ми вже забігли бігом у кафе поїсти, взяли вермішель таку з грибами. Коротше, ми сьогодні їхали в Чернівці з одними планами, одними думками, одними ділами, а вийшло... Зовсім друге, а до вечора ще й третє можна. Так, третій. Завжди у нас щось, так. Так, знаєте. Але нічого. Але добре, що це є початок, як я кажу. Є початок і кінець. Смачного вам. Взяла капусту, таку і грибочки. Їдемо додому, це вже майже перед поворотом, як додому повертати. Тут, коротше, не знаю, аварія чи що. Ніколи тут пропук не було. Що тут таке? Хочу подивитися, яка через. Що тут робиться, не знаю. Мусимо чекати пропуці. Їдемо через оселіку, тому що бачимо, всі машини їдуть сюди, вернулися кусок дороги. Там не знаємо, що тут таке робиться. Будемо читати по новинам, що там. Коротше, дорога перекрита. У нас є ще одна через села об'їзну. То ми їдемо через село, через Оселівку. Тут у нас село. Це взагалі-то родина мого тата, покійного.
чи я сюди їду, вже й забула, куди їхати. Тут у мене є бай, хата в цьому селі. Придан. Усім доброго вечора. Приїхали додому, все нормально. Є і приємні, і неприємні новини. Приємні трішки пізніше розкажу, що де ми сьогодні побували. Хочу сказати, що ще сталося сьогодні дуже цікавого для нас усіх. Я і чекала, що це буде. Коротше, написали на мене заяву підписниця, яка знаходиться за кордоном. Всі деталі про неї розкажу трішечки пізніше, коли закінчимо цю всю справу. Приїхала поліція до мене під хату, де я по місцю прописки. Я на даний момент була там, перебувала в Чернівцях. Приїхали, все. Хлопці сказали, розказали, що там є. Коротше, завтра я знов маю з'явитися там з усіма підтверджуючи документами, які у мене є. Все. Маю придивити. Коротше, історія почалася. Так що слідкуйте, завтра буде цікаво. І ви знаєте, що я чекала цієї ситуації, і добре, що воно сталося. Як то кажуть, наші тут, хто в Україні, побоялися написати, а ось наша українка, яка за кордоном, я пізніше розкажу вам, звідки вона з України, все, коротше, вона вирішила в електронному варіанті написати заяву, щоб провірили мене, що я перекупила 2 рази автомобіль, що я і шахрайка і так далі. Я покладу це все на місце, розкажу і доведу, що я ніколи не була шахрайкою і не буду. Те, що вони придумовують на мене, це наклепи ці всі. Це я все одно це все докажу, і я хотіла це доказати, що, знаєте, у нас так навчені, чим ти людям робиш добре, тим тебе обзивають і обливають і так далі. Тому, хто зі мною в інстаграмі, я вам дякую за підтримку, слідкуйте, завтра все вам буду показувати. Дивіться, що у мене в банці, бачите? Таке грязне, ви скажете, болото якогось набрало. Ні, не болото, це сама натуральна олія, ще тепла. І запах такий, що не можу вам передати. Дуже. Це сама натуральна олія, яка тільки що з олійні віджалася. Ви що думаєте, що у бутях 5-літрової, то що ви берете в магазині, зразу така чиста тече? Ні, ось така олія тече. Я її набрала тільки що, покладу і вам через пару днів покажу, яка буде результат наш. Але щоб ви знали, це жарена, гарна. Екскурсію я вам проведу зараз, яка вона все я познімала, все вам покажу. Ось таке, бачите, це така олія. І я її кладу зараз у тумбочку на 3-4 дні і вам буду кожен день показувати, як вона себе поводить. А потім скажу, щоб зберігалася, тому що у мене цю олію не дуже люблять жарити, але на салати це ми купуємо.